Найвагоміший внесок дзюдоїстів – дніпровські майстри татамі. Найяскравіше виступили серед спортсменів Дніпропетровщини в складі збірної України на 23-х Дефлімпійських іграх, які фінішували у турецькому місті Самсуні. Вони завоювали 4 медалі в особистому заліку – 3 золоті і 1 бронзову, і 2 комплекти нагород – золото і бронзу – командного. Поздоровити та вшанувати земляків-тріумфаторів завітав голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області і віце-президент національної Михайло Кошляк. За його сприяння, основну і головну частину підготовки до ігор дефлімпійці спільно проводили з провідними атлетами регіону під орудою маститих тренерів і наставників, що в підсумку і зумовило такий вагомий результат. На татамі всі однаково. И эти ребята, дефлимпийцы, тренировались со всеми остальными в этом зале, и я сам участвовал в этих тренировках. Я не могу отделить, кто из них где. Для людей с ограничением, с проблемами слуха, у нас в зале был главный приоритет – это работа именно в общей группе с слышащими ребятами и девочками. Поэтому мы были готовы к любой конкуренции, и это показала свій результат. За здобутки першою з дефлімпійців Михайло Анатолійович вшанував дворазову володарку золотої нагороди в особистому і командному заліках Катерину Авдієву. Дівчина відверто зізналася, що особливо пишається медаллю, яку завоювала індивідуально, тому що на стадії півфіналу їй вдалося здолати опір чемпіонки світу і Європи росіянки Ліліани Трущенко. Для мене особиста нагорода більш цінніша, адже я її здобула у протистоянні з принциповою, непоступливою і грізною суперницею із Росії. У команді було легше, адже там я відчувала підтримку подруг. Дві медалі найвищого гатунку в особистому і командному заліках і на рахунку Анни Шостак, яка, отримавши відзнаку, вручила у відповідь Михайлу Кошляку подяку від партнерів по збірній. Далі нагород були удостоєні золота медалістка у командному заліку Оксана Кравченко і наставник дзюдоїстів, заслужений тренер України Віталій Харламов, після чого відзнаки отримали бронзові призери ігор в команді Володимир Маклаков і Андрій Пензій. Не забув Михайло Кошляк вшанувати і одного з найталановитіших вихованців дитячої ліги дзюдо Олега Вередибу. Він посів 3-те місце за підсумками змагань 14-го Європейського юнацького олімпійського фестивалю. Успіх для нього став поки що найвищим досягненням на міжнародній арені. Його молодий наставник Юрій Пирог тішиться досягненням підопічного. Втім, як максималіст зазначає, що могло бути і краще. Ожидали медаль, да, медаль – це добре. Але якщо була медаль вище проб, було б ще краще. Ну, в цілому я доволен своїм виступленням. Можна було, звісно, немножко краще. Ну, є медаль, вже добре. Все буде, думаю, впереді буде краще. Ну, в цілому своїм виступленням залишився доволен. Все добре. Олешка – це яркий примір роботи молодої команди Пироган Толя Івановича. Юри Пироган. Мальчишка пройшов через всі етапи дитячої ліги і проявив характер на юношеських іграх своїх. І достоїнством зайняв 3-те місце. Молодець. На закінчення фото на згадку після чергового успішного проміжного фінішу Федерації дзюдо Дніпропетровської області, який вже став історією, і плани на майбутнє – реальні, втім амбітні, у відповідності до тієї високої планки здобутків і звершень, що вони задають тут у місті, на Дніпрі.